кавунів, я плівочку вам зніму. Якщо заснімете, цукровий кавун шикарнючий, дуже класний. Соковиті, цукрові, запашні, вигріті сонцем та вмиті дощем. На полицях базарів міста красуються зеленобокі кавуни, які заведено вважати головною ягодою літа. За словами місцевих продавців, наразі сезон кавунів набирає обертів, адже обсяги дозрілих ягід чимраз більші. Утім, чернігівці купувати їх не квапляться. Люди трошки хвилюються, щоб там не були там наколоті чи якісь там не отруїтися. У нас же люди звикли, що обично це там август, серпень, вересень. А зараз трошки все раніше. В цьому році все на 2-3 тижні раніше. На базар ми приїхали для того, аби дізнатись ціни та розпитати, скільки коштуватиме кавун для чернігівців. Отже, найдешевші кавуни, які нам вдалося побачити, тут коштують 15 гривень за кілограм. Загалом же середній кавуновий цінник орієнтовно 18 гривень. Утім, є ягоди й дорожчі – по 20 та 25 гривень за кілограм. За словами місцевих продавців, на вартість кавунів здебільшого впливає місцевість, у якій їх виростили. Якщо місцевий, він дешевше йде, але він не настільки цукровий. Теж смачні наші, вже ж кисельовка і жовті кавуни наростила. Є, але оці самі класні зараз ідуть. Олена Львова – продавчиня. Цінова політика на кавуни, які вона продає, перевищує середню. Свій товар жінка до Чернігова привозить із південних областей нашої країни. Кавуни приїхали з Одеської області, цукрові, обалденні. Диня є миколаївська, наразі теж Одеса, а взагалі привозять ще з Миколаївської області. Із півдня України кавуни на продаж завозить і Олександр Алекберов. Запашні дині, що лежать на полицях у чоловіка, є як українські, так і закордонні. Привезли кавуни з Одеської області. Ось. Ціна 18 поки що. Наші дині одеські по 30. Ці заграничні, тому вони завжди дорожчі. Але ці дині хто знає, той купує, тому що вони дуже солодкі, дуже смачні. Це іменно з Узбекистану. А от Марина Момот на базарі продає чернігівські кавуни. Закуповує їх жінка в місцевого виробника, що в Киселівці. Так як зараз Херсон окупований і товар звідти ми не можемо привезти, то зараз ми співпрацюємо з місцевим поставщиком. Киселівка, ягідна країна, у нього ми закупаємо кавуни, закупаємо лохіну, закупаємо жовтий кавун, полуницю закупали, малинка звідти. Сезонний товар майже весь звідти. Загалом же чернігівські продавці діляться з нами, що цьогорічний цінник на кавуни суттєво нижчий, аніж торік. Дуже гарні. Цінники цьогоріч набагато кращі, ніж тогоріч були. Набагато. І урожай дуже гарний. Що на півдні нашої країни, що у нас тут. Малий урожай був. Дуже малий урожай був. І основна частина була загранична. Така як Болгарія, Румунія, навіть з Азербайджаном продавали було. А цьогоріч, я ж кажу, слава Богу, вистачає. І на півдні дуже багато, і в центрі нашої країни. Якщо ж базарний варіант літніх ягід не для вас, пошукати кавуни можна і на полицях магазинів міста. Вартість на них різна, залежно від сорту і області, з якої відбулося постачання. Утім, здебільшого середній цінник на магазинні кавуни становить 15 гривень за кілограм.